Регіональний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Люди створюють чергу на вулиці. До приміщення пускають по 10 людей. При вході та біля кожного прийомного вікна стоять дезінфікуючі засоби. Персонал, який працює з людьми в медичних масках. Олена Коржановська прийшла отримувати довідку про несудимість. Говорить, ситуацію розуміє. У зв'язку із обставинами, які склалися, ми не проти. Все вірно. Міри приймаються такі, які є необхідними. Сервісний центр працює в штатному режимі. Люди можуть отримати всі послуги. Не можна на період карантину лише складати іспити. На даний час іспити не приймаються у зв'язку з тим, що розстояння між курсантами, які здають екзамени, то менше метра. І в зв'язку з тим, що на період карантину було на головному сервісному центрі розміщено об'явлення, не пройти екзамени, щоб не було контакту ближче метра. Є послуги, які можна замовити онлайн та не стояти в черзі. Верифікація посвідчення водія, обмін посвідчення водія, потім замовлення довідок про несудимість. 4 із 5 сервісних центрів на Миколаївщині функціонує електронна черга. Тобто громадян, незалежно від місця свого проживання, незалежно від місця попередньої реєстрації транспортного засобу, можуть звернутися, отримати адміністративну послугу в будь-якому сервісному центрі. Є інфобокси, де розміщена вся інформація для громадян стосовно тих адміністративних послуг, які ми надаємо, їх вартість, їх порядок надання. Також є планшети, які для оцінки якості надання послуг. Але, на жаль, в обласному центрі сервісний центр не оновлений, тому ми приймаємо громадян, як то кажуть, живою чергою. Центр надання адміністративних послуг на Адміральській. Тут людей приймають за електронною чергою. Онлайн-черга. Лише за онлайн-чергою люди до нас записуються, отримують талон на конкретну час, дату і звертаються до нас. Коли вони приходять, їх проведуть до місця прийому, де вони отримують послугу. Петро Винник прийшов забирати документи. Говорить, одразу не пропускали до приміщення. Я ось це 2 тижні тому все здав. Зараз я прийшов, говорять, ні, тільки після карантину. Так що, все знову в чергу ставати. Поки ми не постояли, не подзвонили, чому не можна готові документи просто виносити і віддавати людям? Ситуацію вирішили. На 15:40, тому ви очікували свою чергу. Зараз 15:51, у вас закінчення надання послуги 16:00. Ага. У нас все чітко по я вас даті, дуже прекрасно розумію. За відведеним для вас часом. У штатному режимі працюють обласний та міський центри зайнятості. Співробітники у масках працюють з клієнтами дистанційно, телефоном або за допомогою інтернету. Кар'єрні радники телефонують клієнтам, аби перенести прийом. Олег Олександрович, добрий день. Центр зайнятості вас турбує, ваш кар'єрний радник Лариса Альфредівна. Олег Олександрович, на завтра у вас призначений прийом в центрі зайнятості. Прийом відміняється в зв'язку з карантином і переноситься на період після закінчення карантину. Після того, як буде прийнято рішення про припинення карантину, я вам зателефоную і повідомлю вас про дату та час відвідування центру зайнятості. Лариса Ткачова працює кар'єрною радницею 5 років. Допомагає працевлаштуватися людям з інвалідністю. Сьогодні має перенести зустрічі з більш ніж 15 клієнтами. В основному люди розуміють, що це дуже важливі дії для того, щоб запобігати розповсюдженню інфекції і заболіванню. Хтось іноді має якісь зауваження щодо того, щоб виплати, багатьох скрутне якесь становище. Працюємо в телефонному режимі, на вайбері, на наших сайтах, на освітньому порталі. Всі заходи, які можливі, ми проводимо в електронному заході, на вайбері, в телефонному режимі. Прийом документів у центрі зайнятості здійснюється в онлайн-режимі чи за допомогою спеціальної скриньки, яка стоїть біля входу. Тут клієнти можуть залишити свої документи, які співробітники центру оформлять. З сьогоднішнього дня в кожному центрі зайнятості, вже в філії, з 8-ї години вже такі скриньки стояли. Людина, якщо хоче принести документи і стати на облік, вона приносить, є зразки. Там у нас в центрі зайнятості немає, тут в обласному, а в філії і в міському, мабуть, ви бачили вже. Там є зразки, які вони повинні заповнити, які вони документи нам повинні надати, і вони кидають в скриньку. Скринька, виймаються документи об 11-й годині і о 15-й годині. І потім людині повідомляється, що документи, але таке прохання, щоб люди залишали свій контактний телефон.
Протягом 18 березня скриньками скористалися 101 клієнт центру зайнятості. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Юлія Філімон, Світлана Кльосова. Новини на Суспільному. Миколаїв.